ПТСР, дебрифінг, декомпресія. Говоримо з військовим психологом. Беремо фантастичну ситуацію. В нашій країні такого бути не може, але уявимо. Прийшов до військомату. До речі, казус в тому, що освіту я отримував саме для того, щоб не служити в армії. Вирішив вести ютуб-блог. А люди дуже складно звертаються за допомогою. А чоловіки? Ну, тим паче. Страх. Страх – це ресурс. Це виключно ресурс. Працюєш з тими людьми, які потрапили поза своєю волею до армії? Досить багато таких людей, і особливо останній рік. От людина вже потрапила у ці обставини. Обіцятися, обісратися, там, поригати там, і так далі від страху. Фізіологія? Фізіологія. Я пішов на війну, а кум? Прикрапка. Відно зря перед боєм. Поспішили солдату письмо передати. Декомпресія, або повернення до умовно мирного. Беремо звідси і кидаємо туди, де ходять люди, для яких взагалі немає війни. Психолог в концтаборі відгукується. Людина повинна бути достойна своїх страждань. Скажи життю так. Знайти маленькі радощі там, де їх немає. Все буде так, як найліпше для вас, якщо ви в це вірите. Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00. Партнер програми – Українська меблова компанія.